насилі, людина погляд жінка. Наші журналісти продовжують працювати зі змінами, які відбуваються в Україні в процесі обговорення формату. Сьогодні говоримо про медицину. Дивіться у цьому випуску. Після закриття пологового будинку у Вилківській ОТГ на Одещині жінкам доводиться їздити на пологи майже 80 кілометрів до сусіднього міста Кілія. Об'єднавшись у громаду, 7 сіл Катеринопільського району на Черкащині залучили сімейного лікаря, якого тут не було 5 років. А у Нововодолазькій ОТГ Харківської області після об'єднання створили свій центр первинної медсандопомоги, забезпечивши його обладнанням та 4 позашляховиками. Близько 1 000 000 гривень на рік витрачали на утримання пологового будинку у місті Вилкове Одеської області, в якому щороку в середньому народжувало 2 жінки. Після закриття закладу у 2017 році і переводу пацієнток в інший пологовий, на зекономлені кошти було придбано апарат штучної вентиляції легень для немовлят. Анна Мілентьєва з родиною живе у місті Вилкове Вилківської ОТГ. Кілька місяців тому вона народила хлопчика. На пологи Анні довелося їхати майже 80 кілометрів до сусіднього міста Кілія, бо вилківський пологовий будинок не працює. Я стояла на обліку у Вилківській поліклініці, спостерігалась до 9 місяців, тобто з 3 місяців з 12-го тижня стала на облік. І до 9-го місяця спостерігалась у нас. Аналізи здавала в поліклініці в нашій, а вже пологи безпосередньо відбувалися в Кілії. На жаль, наш пологовий будинок закритий, тому, слава Богу, відкритий в Кілії. Раніше тут був пологовий будинок, але за рік у ньому народжувало не більше 2 породіль. Тому його роботу спочатку призупинили в 2016 році, а вже за півроку, у 2017-му, офіційно закрили рішенням районної ради. Молода мати каже, що після рішення про закриття установи в місті залишився лише один лікар, який допомагає вагітним. Однозначно Кілія. Пологовий будинок у Вилковому – це, звісно, добре, але відсутність лікарів – це погано. Так, у нас є один лікар, але все ж умови у нас залишають бажати кращого. Давайте назвемо це так. Голова Кілійської ОТГ Павло Боченко каже, що на зекономлені після закриття пологового будинку у Вилковому кошти вдалося покращити умови для породіль у Кілії. Ми тратили близько 1 000 000 гривень щороку на одні-двоє родів. І це ж не значить, що ці кошти звідки з'являлися. У нас був вибір. Є в Кілії пологовий будинок, де близько 400-500 родів. І у нас вибір простий. На цей 1 000 000 закупити сюди обладнання, чи відремонтувати пологовий будинок за цей 1 000 000 гривень, що наразі й робиться, для того, щоб 500 жінок, мамочок, діточок отримали більш якісну послугу. Це апарат штучної вентиляції легень для немовлят. Його вдалося придбати цьогоріч. Це сталося у тому числі завдяки коштам, зекономленим за рахунок оптимізації відділення у Вилковому, каже завідувач акушерського гінекологічного відділення в місті Кілія Віктор Штегеран. 800 тисяч гривень. Це дуже, дуже дороговартісне обладнання. І його не можна казати, скільки воно коштує. Воно коштує комусь життя, якимось родинам. Віктор Штегеран також впевнений, рішення про закриття Вилківського пологового будинку доцільне із професійної точки зору. Адже коли лікар не має практики, то втрачає кваліфікацію. Я завжди привожу один і той самий приклад. Ну, я не знаю, відомих футболістів Месі, Рональдо. Якщо їх забрати з Реалу або з Барселони і відправити, ну, я не знаю, хай буде в Кілійську якусь команду на 5 років, то через 5 років ці футболісти нікому не будуть потрібні в топ-клубах. Точно так же, навіть якщо самого грамотного лікаря, самого дуже врівноваженого, професійного, забрати і не дати йому можливість практикувати, то через 5 років з його фахом буде, ну, не все так добре. Якщо в палаті хтось є, то до нас заведено постукати, тому це є мешкання або помешкання цієї жінки. Ми заходимо до неї в гості. Доброго дня. Ви нам дозволите? Я приїхала з міста Вилкове, мене звати Аня, народжую тут перший раз. Але мені все дуже сподобалось. Тут так обходяться з жінкою. Все пояснюють, все розповідають, показують. Звичайно, дорога – це не дуже зручно, тому що їхати важко, особливо якщо через села. Якби був пологовий будинок у Вилковому, було б добре.
Але тут все дуже добре. Дорогу пережити можна. Найчастіше породілі добираються з Вилкового до Кілії самі. У разі екстрених пологів у Вилківській міській лікарні готові їх прийняти. А кілійський пологовий будинок надасть допомогу, каже Віктор Штегеран. Є декілька варіантів. По-перше, люди зараз мають свій автотранспорт, і вони, якщо в плановому порядку, то вони добираються або своїм автотранспортом, або рейсовими автобусами. Якщо це екстрені випадки, то працюють карети екстреної медичної допомоги, тобто швидка, і вона доставляє в супроводі медичних працівників, і то не є проблемою зовсім. У нас у студії начальник відділу охорони здоров'я Балтської міської ради Станіслав Чорний. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте будемо розбиратися з тією проблемою, яку ми побачили в сюжеті. І для початку розберемося у різниці понять, таких понять, як призупинення роботи закладу і закриттям закладу. Яка її, можливо, економічна, соціальна складова? Ну, моє враження, що тут є гра слів. Чому? Ну, що перше закриття закладу. Закладу – це юридичні особи. Ведеться мова про те, що ми побачили в сюжеті, що пологово-допомічну допомогу жителям Вілково більше не надають на території Вілковської громади і в частині в Вілковській міській лікарні. Тому ми розуміємо, що ця послуга призупинилася, пологи проводяться в пологовому відділенні Кілійської районної лікарні, і відповідно, як його не назови, в даному разі на території Вілковської громади пологи можуть статися тільки в випадку якихось невідкладних станів, коли або пацієнт невчасно попав, так скажем, планово не зміг попасти, або це сталося, так скажем, непередбачено з якимось невідкладним станом, передчасними пологами. Тому в даному разі відсутність пологодопущеної допомоги, його можна по-різному назвати, але це ні в коєму разі не закриття закладу. Не закриття, що це? Призупинення роботи? Це практично можна сказати, що призупинення роботи і пологово-домічна допомога надається в Кілійському пологовому будинку або пологовому відділенні Кілійської районної лікарні. Ну тепер породіллям потрібно добиратися до Кілії. І взагалі можуть якось мешканці Вилкового вплинути на те, щоб, можливо, відновити функціонування закладу? Ну, Міністерство охорони здоров'я взагалі говорить про те, що пологи повинні бути першим безпечні. Ми ж все-таки говоримо не про те, щоб родити себе вдома. Можна, між іншим, створити прямо кожен під своїм двором своє пологове відділення, якому, пробачте, проводити двоє пологів, як сказано в цьому сюжеті. Двоє пологів – це зовсім нонсенс, про який, мабуть, міністерство, якби воно бачило чуло, то воно брало вже на прапори і показувало, що як не треба управляти медициною. Тому що навіть ведеться мова 400 пологів – це те, що безпечно. Лікар повинен приймати одні пологи в день, за добу, і він тоді повинен, по ідеї, по заключенню експертів, лікарів, спеціалістів, тоді лікар не втрачає свої навики. А двоє пологів в рік – це проблема, величезна проблема. Це навіть не пологове відділення, це навіть не кабінет, де можна прийняти. Реально кожен медичний працівник, кожен експерт чи кожен управлінець повинен розуміти, що пацієнту треба забезпечити безпечні умови. І от безпечні умови на планові пологи, це повинно бути образно, якщо по цьому сюжету, це кілія. І небезпека може створюватися в будь-якій ситуації, коли пацієнтка народжує передчасно, тоді екстрена допомога, якщо може, приймає в себе в машині. Якщо це стається на пункті здоров'я або на фельдшерському пункті, це приймається прямо там, надається допомога, це невідкладна допомога, і приймає пологи будь-який медик, який, по ідеї, повинен володіти цими методами, хоча ми, чесно говоря, відвикаємо, ми розуміємо, що все-таки це пройшов той час, коли під скиртами народжували, але ми повинні гарантувати, що є це місце, де це можна зробити. Тоді приїде вже відповідна машина, екстренка, вони доставлять в пологове відділення маму, вірніше, навіть не пологове, гінекологічне маму, а в дитяче відділення або одночасно в палату післяродову в дитяче відділення організовує, де мами, які народили за межами пологового будинку, знаходяться перші там 2-3 доби. А чи можуть громади залучати додаткові кошти, наприклад, з підприємств, які? Ну, громадам перше треба не скільки залучати з підприємства, самим треба з податками розібратися і отримати відповідні кошти. Маючи на увазі, я при прикладі можу пускати Балтські громади, якщо порівняти 15, 16, 17 рік, то у нас практично збільшення прийшло там в більше разів, декілька разів збільшення коштів. Бюджет 17-го року у нас складав біля 200 мільйонів. Із них половина – це були зароблені податками кошти.
на 33 тисячі населення, це був такий бюджет 2017 року. Ми розуміємо, що деякі громади закуповують автомобілі для лікарів сімейної практики, і вони так своїми тими автомобілями можуть доставити спокійно в випадку, якщо це повинна бути жінка доставлена. Не обов'язково треба брати гроші, платити, тратити на таксі, а їхати іншим транспортом. Санітарний транспорт, первинки можна доставити. За яких умов можна відновити роботу пологового будинку в Вилковому і взагалі чи потрібно? Ну, умови, мабуть, такі, що це повинен бути цілодобовий пост реаніматолога, цілодобовий пост лікаря-акушер-гінеколога. І, ну, акушерський пост – це середній персонал, це зрозуміло, тому що без середнього персоналу це неможливо. Ну, ось ці умови. І повинно бути, по баченню Міністерства охорони здоров'я, який зараз є проєкт наказу, передбачаючи те, що першим рівнем перинатальної допомоги це будуть лікарні інтенсивного лікування першого рівня та районні лікарні, яких проходять пологи 400 і більше в рік. Угу. Тож, якщо Вілково може потягнути 400 пологів з сусідніх районів, які знаходяться, то я думаю, що це може відновлення. Тому питання відновити чи не відновити, це питання в тому, чи є пацієнти, які будуть там народжувати. Мабуть, окей, якщо є пацієнти, можливо, є, чи є персонал, чи є ресурси, це друге питання, яке треба аналізувати. Називається. Пацієнти, я думаю, будуть. У нас для Вілкова хороша ситуація в Україні. Я знаю, що на півдні Одещини народжуваність трошки краще, навіть чи на півночі Одещини і центрі. Але вона все рівно недостатня. Чому? Тому що, якщо взяти той ж самий Кілійський район, народ, ну, тобто це аналіз повинен бути. Зверніть увагу, що є таке поняття наступним, коли, може, це буде не ця тема сьогодні розмови, але це госпітальні округи. І за рішенням голови облдержадміністрації було прийнято один про 9 округів. І в тому числі передбачало, що один округ зможе забезпечити оцей 400 і більше пологів. Це 4 лікарні, не менше. На півночі Одещини у нас виходить так десь біля 400 пологів на 4 лікарні – Кодимський, Савранський, Балтський, Любашівський район. Я не думаю, що на півдні Одещини в госпітальному окрузі всі 4 райони, які будуть образно входити в цей госпітальний округ, будуть мати по 400 рогів кожен. При тому, що все-таки народженість трохи вища. Кількість населення, яке народжується, я думаю, що буде достатньо для нормального, хорошого відділення одного із цих 4 лікарень, а всі інші повинні мати нормальні, так називаємо, емерженсі рум або емерженс-департамент, де невідкладну допомогу, в тому числі і з пологовою допомічною такою невідкладною ситуацією, можуть надати прямо в кожній лікарні. Це може бути Кілії, там Болград, сусідній РЦС, ну, тобто так, по територіально, ну, хто входить в їхній округ. Вілково, я не думаю, що може претендувати, їм потрібно претендувати на те, що вони хочуть робити пологи в себе. Краще не кількістю взяти, а якістю. Так, безпека. Безпека і якість. І якість відповідна, тому що під все інше, ви ж самі сказали, що і персонал повинен бути. А для цього, що треба мати небагато немало, це пост лікарів, 4 ставки не менше, 4 фізичних особи. Дякую вам, Станіславе, за розмову, що прийшли до нас у студію, приділили нам час і допомогли розібратися у тих питаннях, які турбують нас, які турбують жителів Вилкового. Сподіваємося, все вирішиться на краще. Дякую. Більше 5 років у Мокрій Калигірці не було сталого лікаря. Ситуація змінилась після об'єднання з сусідніми селами. Сьогодні лікар там працює постійно і не лише отримує зарплатню близько 10 тисяч гривень, а й забезпечений власним будинком. До 20 пацієнтів щодня приймає Анатолій Очеретяний, лікар загальної практики сімейної медицини. У Мокрокалигірській громаді на Черкащині він працює 2 тижні. Я раніше працював теж в селі, в другому районі тільки. Але я перед цим я приїжджав в Катеринопільський район, ну це моя батьківщина, і я приїжджав і цікавився місцем, щоб мені для практики, щоб я місце лікаря загальної практики сімейної медицини. Лікаря в Мокрій Калигірці не було 5 років, розповідає місцева жителька Лариса Косяченко. Якщо буде у нас сімейний лікар цей, то буде все добре, і все, і тоді лікарня повністю буде, і медсестра така постійно, що дає кожен раз уколи. Людина в руках і спеціаліст хороший, бо все скільки приписує, кому що то допомагає, все. Щоб працевлаштувати лікаря і забезпечити його житлом, у бюджеті Мокрої Калигірки раніше не вистачало коштів. Це в нас була проблема номер 1 і кадровий голод в плані лікарів.
тільки об'єднавшись, ми шукали лікаря, який би приїхав до нас працювати на постійне місце роботи. А то у нас постійно перекривали сумісники, які працюють у районній лікарні. Гроші на житло для лікаря з'явилися після об'єднання у 2015-му в громаду 7 сіл Катеринопільського району, каже Вікторія Пипа. За її словами, за 3 роки бюджет ОТГ зріс на 11 мільйонів за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Нині Анатолій Очеретяний мешкає ось в цьому будинку. Його громада придбала у 2016 році за 200 тисяч гривень. Лікар каже, власний будинок і достатня кількість пацієнтів були вирішальними для переїзду до громади. У мене не буде проблем з набором певної кількості людей для декларування. Не повний місяць я тут. І в мене задекларовано до 500 чоловік. Це результат, я вам скажу, супер. Зрівнюю з тим, що в мене було на попередньому місці роботи. Там за 3 місяці 400 було. Зараз в ОТГ діє програма підтримки медичних працівників. Лікар отримує близько 10 тисяч гривень зарплати. Можливість у такий спосіб заохочувати медиків до роботи в сільській місцевості у громад з'явилася саме після об'єднання, говорить радниця з муніципальних питань Черкаського центру розвитку місцевого самоврядування Любов Полішкевич. Вона рік допомагає громадам впроваджувати реформу. Громада має змогу на сьогодні утворювати самостійно центр надання первинної медичної допомоги у форматі окремої юридичної особи. І самостійно в такому разі керівник центру первинної медичної допомоги встановлює розміри заробітних плат своїм фахівцям, своїм працівникам. Тобто з матеріальної точки зору абсолютно логічно стимулювати своїх працівників навіть заробітком, поставивши вищі заробітні плати, ніж вони отримують, припустімо, в місті. Центр первинної медико-санітарної допомоги створили і в Мокрокалигірській ОТГ. До його складу входять 2 амбулаторії, 4 фельдшерські пункти і станція швидкої допомоги. Тут можна кардіограму, аналізи роблять всі, бо я оце недавно був в суботу робили мені в школі глазної операції, то я тут кардіограму і лікарів усіх проходив, а тільки тих, що тут потребується, там. Туди в Катеринополь їздив. Тут все робиться. Медзаклад є у кожному населеному пункті громади, але лікарів у них не вистачає. Тому Анатолій Очеретяний на тепер один фахівець на 4 села. Мені треба з собою везти туди, кардіограф треба везти. А треба, щоб у фельдшера там був свій кардіограф. Тут треба в таких випадках приймати рішення дуже швидко. І чим раніше ми почнемо допомогу оказувати, тим благоприятний ісход захворювання. Розумієте? А в нас тут задержка. Чого? Тому що нема кардіографа. Це не такі вже великі гроші. Ну, для нас це великі гроші. За словами голови Мокрокалигірської ОТГ Вікторії Пипи, торік для фінансування охорони здоров'я громади витратили 4 мільйони гривень. На закупівлю медпрепаратів та обладнання спрямували менше половини цієї суми. Ресурс є, але він спрямовується, як то кажуть, я грубо може скажу, на проїдання через те, що оплата техпрацівників і оплата комунальних послуг, енергоносіїв, все відбувається за місцевий бюджет. Тому є трохи негативних моментів. Анатолій Очеретяний планує і надалі працювати у громаді. Каже, попри складнощі, готовий впроваджувати реформу медицини. Та це ж наше життя. А що нам робити? Ми повинні своє життя строїти. Ми? Що нам? Опустити руки? Да ми не той народ. А на Харківщині в Нововодолазькій громаді лікарі добираються до своїх пацієнтів на новеньких позашляховиках. Про те, що вже вдалося зробити і чим пишаються місцеві мешканці, далі у сюжеті нашої кореспондентки Валерії Гецько. У Новосилівській амбулаторії сімейного лікаря прийом веде Марина Головаш. Вона працює тут 8 років і приймає по 30 пацієнтів на день. Говорить, за останні півтора року амбулаторія сильно змінилася. Стало набагато
тепліше, світліше. Це дуже важливо, коли люди капаються на денному стаціонарі, а температура у приміщенні не є нормальною, достатньою, як було раніше. Під трьома одіялами ми йому капаємо бронхіт. Тут він кашляє, тут йому холодно, то зараз такого немає. Людям стало набагато комфортніше, ну і нам, звісно. На початку 2017 року Новоселівка і ще 21 село об'єдналися навколо селища Нова Водолага. У грудні того ж року в ОТГ створили і свій центр первинної медсандопомоги. Після того, як створилася об'єднана територіальна громада, у мера селища виникла така ідея забрати і медичні заклади під свою опіку. Разом з будівлями з районного центру медсандопомоги перевели лікарів. Створювати свій центр вирішили одразу під майбутню медичну реформу, розповідає селищний голова Олександр Єсін. За його словами, на прикладі медицини, членів громади вирішили переконати, що зміни, які несе створення ОТГ, на краще. Все, що необхідно було, що максимально можна було дати, ми намагалися дати, щоб підтримати, щоб показати, що дійсно те, що було до створення, і те, що пішло після створення, що це як отака небо і земля. У першу чергу навесні 2017 року у Новоселівці на 1 200 000 гривень капітально відремонтували амбулаторію сімейного лікаря. Будівлі утеплили, купили комп'ютери і нове медобладнання. Для пацієнтів організували зону очікування. Ну, звісно, обладнали проти того, що у нас тут було. Те, що прекрасно з дитиною прийшло, ось навіть маленька дитина і навіть на дивані там посиділа, поповзав. Ну, якби, набагато краще, звісно. Того ж року для своїх медиків об'єднана громада купила нові машини. Вони обійшлися у майже 1 600 000 гривень. У минулому році, коли в нас ще були, допрацьовували де-факт, де-юр, сільські ради, які до нас приєдналися, кожного ще допрацьовував свій сільський бюджет, але розпорядниками коштів вже була об'єднана територіальна громада. І ми склалися коштами 5 бюджетів на придбання цих 4 автомобілів. Тобто слово «об'єднання» показали на ділі. Тепер, каже сімейна лікарка Марина Головаш, вона точно доїде до пацієнтів. За її словами, нові машини краще пристосовані до сільських доріг і не ламаються. Ну, по-перше, він може доїхати в будь-яку точку. Це дуже важливо, коли вас не висаджує водій посеред поля, і далі ви йдете з медсестрою, з чемоданом, по ріллі, тому що дороги нема, а прямо під двір, і це набагато швидше. Наскільки швидше, оцінив мешканець села Княжого Олександр Калита. Говорить, родина часто викликає лікаря, і раніше доводилося почекати. Так по-різному було. До часу. А зараз? Зараз 20 хвилин, півчаса. Лікар, по-перше, менше часу витрачає на обслуговування викликів, більше часу приділяє пацієнтам, які приходять на прийом, тому що часу в нього вивільнився час. І я б сказала, що більш ефективною стала робота лікаря. У липні 2018 року новостворений центр первинної медсандопомоги Нововодолазької ОТГ став одним з 3 першопрохідців Харківщини, які отримали фінансування за медреформою. Тутешнім лікарям платять зарплату в залежності від того, скільки пацієнтів захотіли в них лікуватися. За старої системи зарплати були менші, каже новоселівська лікарка. Ну, моя лічна зарплата збільшилася в 2 рази. Наступним спільним кроком медиків і керівництва об'єднаної громади має стати нове приміщення для лікарів у селі Стара Водолага. Нововодолазький центр первинної медсандопомоги і ОТГ встигли підготувати документи, щоб отримати державну субвенцію на розвиток сільської медицини, яка передбачає будівництво нових амбулаторій, у першій черзі. Відповідно до наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, з держбюджету на амбулаторію у Старій Водолазі надали 6 мільйонів гривень. І ще 660 тисяч додав обласний бюджет і 130 тисяч – внесок самої громади. Будівлю мають звести до кінця цього року. Нині у селі Стара Водолага вже закладають фундамент під нову амбулаторію. Закінчити будівництво, за словами голови громади Олександра Єсіна, планують до кінця року. Якщо все складеться, то 2019 рік староводолазці зустрічатимуть з новим приміщенням для своїх медиків.
Сьогодні ми розповіли історії про людей, які живуть поруч із нами. Вони наші сусіди, друзі, колеги, які піклуються про майбутнє і покращують життя своїх громад вже зараз. Це була програма «Спільно». Я Софія Мусієнко. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Дивіться у наступному випуску. Викрадення у місцевого жителя трактору вартістю 100 тисяч євро стало поштовхом до реалізації проєкту «Безпечне місто» у Мокрокалигірській громаді, що на Черкащині. А на Тернопільщині у Теребовлянській об'єднаній територіальній громаді за правопорядком слідкують дві працівниці управління місцевої поліції, яке вирішили сформувати одразу після створення громади. Громадська варта і камери відеонагляду доповнюють роботу поліції в місті Лозова, що на Харківщині.